У ДТП на Сумщині постраждало 11 дітей та четверо дорослих. На заміській трасі зіткнувся шкільний автобус та вантажівка «Урал». За попередніми висновками ДАІ, водій «Урала» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, вдарив у бік шкільний автобус і той перекинувся. У школярів відкриті перелами, черепно-мозкові травми, повідомила речниця Сумського управління МВС. Винуватцю аварії загрожує до 5 років позбавлення волі. Перед ворою кочки, і його кида на кочках, зад пішов у праву сторону, перед на мою сторону. Я останавлююся, і він, ну це секунди, і він лівою стороною б'є у мою стойку. У край важкому стані знаходиться двоє хворих. Хворий з закритою черепно-мозковою травмою, забій головного мозку. Хвора 10 років, знаходиться з важкою скелетною краніоскелетною травмою, забій головного мозку, перелом основи черепа. Допомога надається в повному обсязі.